Вітаю вас. В ефірі Суспільного у Чернігові проєкт «Виборчий округ». 29 серпня виповнюється рік роботи Верховної Ради 9-го скликання. Тож в цьому циклі програм «Виборчий округ» ми розкажемо вам про діяльність депутатів-мажоритарників, обраних від Чернігівської області до Верховної Ради. Що встигли зробити народні обранці за рік своєї роботи? Які законопроекти встигли підготувати та подати на розгляд до Верховної Ради? Що з них стало законами? Ну і як народні депутати працюють з виборцями у своїх округах? Про все це в програмі «Виборчий округ». І сьогодні гостем програми є Антон Поляков, народний депутат України, обраний у 206-му виборчому окрузі. Пане Антоне, вітаю вас. Добрий день. Ну і далі пропоную вам більше інформації про Антона Полякова. Антон Поляков, 32 роки, має вищу освіту, народний депутат України 9-го скликання, член депутатської групи «За майбутнє». Обраний у 206-му виборчому окрузі Чернігівської області від політичної партії «Слуга народу». На позачергових парламентських виборах у 2019 році отримав 33,37% голосів виборців. За нього проголосувало 23 284 виборця. Антон Поляков випередив самовисуванця Максима Микитася на 8176 голосів. Голова підкомітету з питань дотримання антикорупційного законодавства у сфері реформування оборонно-промислового комплексу. 206-й виборчий округ. Центр округу – місто Чернігів. До округу входять частини Новозаводського району міста Чернігова, Рібкінський та Чернігівський райони. Основною діяльністю цих районів є легка та харчова промисловість, сільське господарство. Орієнтовна кількість виборців – 145 675 осіб. Ну і зараз, пане Антоне, ви маєте 5 хвилин для того, щоб розповісти про свою діяльність народного депутата протягом минулого року. Прошу, вам слово. Шановні чернігівці, шановні жителі Чернігівщини, Рибкінщини, як народний депутат України, під час минулого року було отримано більше тисячі звернень і опрацьовано мною та моїми помічниками, відповідно, було зроблено більше тисячі запитів, звернень до різних державних органів, інстанцій. Дуже багато чого получилося зробити. Дуже багато. А можете було конкретно назвати, що от було більше тисячі звернень? Ну, наприклад, були звернення від якихось підприємств. Наприклад, ось остання ситуація щодо розчищення русла річки Десни першої черги. Це таке ж також має і могло мати екологічні наслідки. Яке підприємство до вас звернулося? Чернігів водресурси, я не пам'ятаю повну назву, якщо треба, зараз підійму. Але в тому питанні, що на обласному рівні, на чернігівському рівні всі дозволи були отримані, але Держгеологія просто саботувала процес підписання дозволу їм. Ну, вочевидь, чиновники з Києва просто хотіли якийсь хабар. Прямо нам цього ніхто не казав, але шляхом запитів, звернень та постійного відвідування, скажімо так, цієї інстанції, все ж таки підпис був поставлений, і підприємство вже почало роботу по очищенню русла Десни. Якісь звернення від громадян, наприклад, ну, я особисто як депутат не маю права там надавати якусь допомогу, хоча були випадки, коли я віддавав там свою зарплатню, як, наприклад, спікер Разумков, коли була перша хвиля ковіду, тобто взяв з нього приклад, там соцслужбам віддав для того, щоб вони зробили якісь необхідні пакети для малозабезпечених та інвалідів. Але в будь-якому випадку це вважається як корупція, як підкуп, тому в більшості випадків ми звертаємося до відповідних інстанцій і були вже, скажімо, позитивні випадки, коли людям з інвалідністю або які потребують допомоги, виплачували якусь допомогу на рівні міста, на рівні області. Так, це саме не завдяки тисячі, вашим зверненням. Завдяки запитам, зверненням. Тобто є якийсь відсоток позитиву, є вже напрацювання, тобто
Я зрозумів, що моя робота неможлива конструктивна надалі поодинці. Я вступив до депутатської групи мажоритарників для того, щоб захищати спільні інтереси Чернігівщини щодо виділення субвенцій, щодо опрацювання всіх запитів, щодо прийняття законопроектів. Зараз ви говорите про депутатську групу «За майбутнє». Так, депутатська група «За майбутнє». Там 24 мажоритарники, які представляють біля, ми рахували, якщо не помиляюсь, 17 областей. Вона вже стала фракцією партії «За майбутнє», тому що в травні відбувся з'їзд. Ні, вона депутатська група. Ну, тобто, мене не змушували вступати у партію, і я як самостійний член цієї депутатської групи голосую так, як вважаю за необхідне, тобто немає таких якихось вказівок, як було у «Слуги народу», там, з Банкової, що ти маєш голосувати за землю або ще за щось. Тобто, давайте про цю політичну силу трошки пізніше поговоримо. Ми проаналізували вашу діяльність у Верховній Раді за перший рік роботи. Пропоную послухати. Згідно з даними реєстрації депутата за допомогою електронної системи, Антон Поляков на пленарних засіданнях Верховної Ради був присутнім 102 рази, відсутнім – 14. Антон Поляков 3 грудня 2019 року вийшов із фракції політичної партії «Слуга народу», а 30 червня 2020 року вступив до групи «Партія за майбутнє». Народний депутат подав 49 законопроєктів, зокрема, щодо скасування рішення Верховної Ради про ринок землі, збільшення граничного обсягу доходу, передбаченого для платників єдиного податку другої та третьої групи, проти розширення сфери застосування касових апаратів, про статус малонаселених територій, вдосконалення порядку об'єднання громад на територіях суміжних адміністративно-територіальних одиниць, посилення відповідальності у сфері поводження з відходами та незаконне видобування корисних копалин, забезпечення рівних можливостей матері та батька на догляд за дитиною. Стали законами два – щодо прийняття рішень колегією суддів у суді першої інстанції та про висловлення недовіри генеральному прокурору Руслану Рябошапці. Подав 18 депутатських запитів. Вніс 6033 правки до законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань функціонування банківської системи, так званого антиколомойського. Ну і суспільне телебачення, пане Антоне, підготувало для вас три запитання. Угу. І перед тим, як ми до них перейдемо, хочу нагадати вам, що для відповіді на кожне ви маєте 2 хвилини. Ну, можна перше... маленьку ремарку? Там ви казали про присутність, відсутність. 14 разів відсутній був в зв'язку з навчанням. Тобто там не пишеться на сайті Верховної Ради в зв'язку з чим. І де ви навчаєтеся? Київський інститут ринкових відносин, але зараз... У мене буде можливість вступити не до цього закладу, а до інших, після ЗНО. Тобто, в принципі, можна вступати і до Харкова, і до Одеси, ну, до інших навчальних закладів. Або продовжувати. Але Київський інститут ринкових відносин закінчили вже? І за яким фахом? Четвертий курс, юрист, ну, тобто бакалавр, це вважається базова вища освіта, але треба ще на 5-й курс вступати. Можна вступати в Академію при президентові України, але буду дивитися, там, по результатам ЗНО треба дивитися. Ви склали вже ЗНО? Ні, не склав, тому що мене банально про це не попередили. Ну, я не розбираюся, як правильно складати ЗНО, але коли вже пройшла реєстрація, мені повідомили з інституту, що треба ж ЗНО здавати. Тобто зараз буде ще друга черга. Тобто у вас буде рік перерви, да, в навчанні? Ні. Зараз в вересні буде ще одна черга здачі ЗНО, і потім я зможу, якщо все гаразд буде. Будете здавати ЗНО в вересні? Так. Буду, як збираєтесь... буду намагатися підготуватися та здати ЗНО, тому що там іноземна мова. Як збираєтесь суміщати це із засідання у Верховній Раді, тому що розпочинається... Для цього, чесно кажучи, це не привід не відвідувати засідання Верховної Ради, тому це вже мої власні проблеми. А якщо співпаде в даті? Засідання Верховної Ради, да, і ЗНО? Ну, якщо саме ЗНО, то прийдеться здати ЗНО, а апарат Верховної Ради, відповідно, відрахує за цей пропущений час гроші з моєї зарплатні. Тобто зараз, якщо не відвідуєш хоч одне засідання, гроші не виплачуються. Тобто все, регламентний комітет потім виносить відповідні рекомендації апарату Верховної Ради. Ну і перше запитання від Суспільного до вас наступне. Ми ставимо його всім народним депутатам. Наскільки ви задоволені своєю роботою в перший рік роботи? Що вам вдалося, а що ні, от за перший рік? Ну, скажімо так, вдалося
дуже багато допомогти людям, хоча я розумію, що це тільки початок, і я не політик, тільки навчаюся цьому всьому, і розумію, що для того, щоб надалі конструктивно працювати, то треба, щоб була команда, тому що поодинці все зробити і захистити свої законопроекти неможливо. Тобто дуже багато... Що ви називаєте командою? Ви вже не перший раз говорите про команду, ну, що ви маєте на увазі? Наприклад, депутатська група, ви розумієте, коли є 25 депутатів або один депутат, то прислухається, наприклад, на Погоджувальній раді вже думки всієї групи, тому що ця ж група може заблокувати або, наприклад, підтримати якісь провладні ініціативи. І, відповідно, ми можемо казати про те, що є законопроекти, наприклад, які ми напрацьовували з нашими ОТГ, там, про статус малонаселених територій, або з нашими там підприємцями про касові апарати, про граничні обсяги обертів тощо, які ми хотіли б, щоб теж поставили на чергу, адже, якщо я не помиляюсь, до Верховної Ради було подано більше тисячі законопроєктів, але приблизно 30% тільки було розглянуто. Це стосується не тільки мене, але й всіх депутатів. І тільки разом ми зможемо якимось чином впливати, і в тому числі на розподілення субвенцій. Отже, як ви оцінюєте свою роботу в перший рік? Якщо чесно, я самокритична людина, тому оцінюю на... Четвірку з мінусом. За якою системою? За п'ятибальну. Що вам не вдалося? Не вдалося, скажімо так, зробити так, щоб деякі законопроекти, які дійсно потребує громадяни України, щоб їх розглянули у Верховній Раді. Можете назвати, до прикладу, один, два? Наприклад, 2644, 2645, то, що благали всі ФОПи, всі підприємці. Це про, в основному про більшість відміни всіх драконівських норм, прописаних у законах антифоповських 1053, 1073, прийнятих минулої осені, і коли їх президент обіцяв не підписувати і зустрітися з малим бізнесом, але ми бачимо якісь, скажімо так, маніпулятивні зустрічі зовсім не з представниками малого бізнесу. Мова йде про відміну касових апаратів, да? Не зовсім. Мова йде про норми, які б дозволяли малим підприємствам працювати без таких фіскальних норм, які б закручували їм гайки. Тобто фіскальні апарати так інакше потрібні, але не всім. І те, що вони, скажімо так, захищають або від контрабанди, або від неякісного, або тобто, щоб був диференційований оберту, підхід для підприємців, звісно, то це для повна неправда, тому що ми апаратів. Можемо переглянути, як вони вплинули введення касових апаратів, я маю на увазі, наприклад, на медичну сферу. Ліки, які, скажімо так, не або контрабандні, або не сертифіковані, чорні так звані ліки, все одно продаються у аптеках, у мережах аптек, і ніяким чином касовий апарат не захищає від цього громадян України. Ви подавали законопроект про це, так? На якій він стадії? Він був розглянутий у комітеті Верховної Ради? Він заблокований у комітеті головою комітету паном Гетьманцевим. Цей законопроект... Його повна деструктивна позиція щодо малого бізнесу. Ну, цей і... законопроект був вашого авторства, чи ви його писали у співпраці із кимось? Він, звісно, писався мною з помічниками, але перші, як то кажуть, риси подавалися рухами підприємців, наприклад, Сейфоп, Рада міст, також чернігівськими підприємцями, об'єднаннями, наприклад, теж громадське об'єднання Єсеєва Сіверщина. Законотворчість – це не так, що просто взяв, написав і подав. Мені принесли їх бажання. Спільна праця і головне, щоб тут був результат. Тобто, але його немає. На даному етапі ви ж бачите відношення влади до малого, середнього та великого бізнесу. Тобто ми ж бачимо дискримінацію, ви ж саме це бачили і під час карантину. І... Пане Антоне, треба рухатися далі нам. Друге запитання від Суспільного до вас таке. Ви подали 6 тисяч
33 правки до законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань функціонування банківської системи. Те, що журналісти назвали антиколомойським законом. Цей законопроект, колишній народний депутат Сергій Лещенко у своєму телеграм-каналі повідомив, що для того, щоб підготувати і написати стільки правок, 6033, ви мали б видавати одну правку в кожні 2 хвилини без часу на відпочинок та сон. Як ви готували і писали ці правки? Ну, по-перше, Сергій Лещенко не є для мене якимось авторитетом. Для початку, нехай він звітує, яким чином він і за що отримує 330 тисяч гривень зарплати з бюджету у місяць і працює лише півдня, якщо я не помиляюся. У нас мова про інше, ні, про правки. Ви ж вважаєте, що це авторитет, якщо ви його цитуєте, так? По-друге, я жодного разу не уникнув відповіді на всі ці питання. Працювала у нас група на добровільних, або мої помічники, або на добровільних засадах, також долучали консультантів з банківської, з юридичної сфери. І в різні часи від 20 до 25 людей працювала. І працювали ми біля 10 днів, якщо я не помиляюсь, взагалі у нас. Навіщо було стільки правок подавати до цього законопроекту? У нас не було мети, скажімо так, подати або 1000 правок, або 6, або 10 тисяч правок. Ми просто напрацьовували правки. Є правки, які, стосуються одних і тих же статей. Різного тлумачення. Ми ж розуміємо, що одну і ту статтю можуть по-різному тлумачити, в тому числі і Нацбанк, і банківська сфера, і юристи тощо. Тому казати про те, що одна людина, відповідно, там не може напрацювати 30 або 40 правок за день, ну, які між собою, скажімо так, дуже пов'язані, якщо вони відносяться до однієї статті, то це неправда. Тобто Сергій Лещенко хай звітує про свою роботу. Звісно, антибанківський законопроект. Чому антибанківський? Тому що насправді він не стосується Коломойського або там Приватбанку. Це ж відбувалося задовго до прийняття цього законопроекту, закон обратної. Ще хочу уточнити. Ці правки 6033, ви їх напрацьовували разом з помічниками? Чи це була група народних депутатів, які також були одностайні ніяких з вами? Ні, народних депутатів до цього ми не залучали. Ні минулих, ні нинішніх. Тобто... Ну і таку кількість правок пов'язують із впливом Ігоря Коломойського. Ви є людиною Коломойського у Верховній Раді? Абсолютно ні. Таким чином мене і пов'язували із людиною, і так казали, що я там людина Медведчука, Пінчука, Давиденка покійного, там не знаю кого ще, Трощенка. Ну, тобто дуже багато. Причому ці всі випади фейкові, вони, як правило, були на протязі там якихось тижнів. Тобто навіть людина просто, яка думає і розуміє, вона зрозуміє, що не може один депутат також полярно міняти якесь своє відношення. Я абсолютно незалежна самодостатня людина, і я навіть не знайомий з паном Коломойським і не маю ніякого відношення до нього. І, до речі, у «Слугах народу» у них самі розподіляли, навіть коли була подача правок, що група Коломойського подала стільки правок, Поляков подав стільки правок. Тобто вони мене не тожнюють з ним. Ну, експерти і журналісти підозрюють вас у зв'язку з Коломойським не тільки через цей законопроект, а ще й через закон, і ми згадували його, ваш законопроект, який став законом, про відставку генпрокурора Руслана Рябошапки. І знову ж таки говорять про те, що це все відбувалося з ініціативи Ігоря Коломойського і з його впливу на депутатів, оскільки він побоюється розслідування у справ Приватбанку і Укрнафти. От прокоментуйте ще, будь ласка, це. Ну, по-перше, давайте так. Антибанківський законопроект стосується всіх. І я, як в минулому підприємець, я не зміг повернути з банку «Демарк»
були, коли був банкопанд, свої власні гроші як підприємець, як фізична особа-підприємець, я прирівнювався до юридичної особи. Дуже багато людей, ну це десятки тисяч людей, не змогли отримати всі свої кошти у сотнях банків, у більше 100 банків тоді вивели з ринку. І не всі вивели законно. Цей законопроект стосується всіх нас насправді. І він нівелює судові рішення. В жодній країні світу такого нема. Ті, хто нам нав'язував цей законопроект, вони ж у своїх власних країнах Європи такого не зробили. Тобто через суд ви не зможете нічого доказати. Тому казати про те, що цей законопроект стосується Коломойського, я жодної в ньому графи не знайшов, яка б на нього вказувала. У мене були до нього дуже багато питань щодо місцевих справ, які гальмуються. У нас були схоплені, скажімо так, на гарячому, да? Як то кажуть у народі, на хабарах деякі місцеві депутати. Ці питання гальмувалися, статті, скажімо так, перемінялися, і, звісно, відповідальність мінялася цих людей. Ці питання я піднімав, йому передавав всю інформацію, хто причетний до цього, таке інше. Тому що до мене були відповідні звернення, як до депутата. Пан Рябошапка жодним чином він обіцяв зреагувати, але жодним чином він нічого не зробив. І взагалі почав не відповідати або уникати зустрічей. Потім було питання щодо висловлення недовіри пану Приходько. Тобто 2 мільярди гривень можуть повернутися до нашого бюджету. І що означає висловлення недовіри? Позбавлення його недоторканності депутатського? Я прошу пробачення, вже заговорився. Щодо того, що він повинен був подати до Верховної Ради постанову про скасування його недоторканності. Він відповідав мені, що вона є, що вона готова, справа у суді, це дійсно так, у Деснянському райсуді міста Києва. Але чому він її не підписував? Тому що до Нового року необхідно було його подавати до Верховної Ради. А зараз просто необхідно через Генпрокурора. Він не зміг відповісти ні мені, ані президенту, ані фракції. Тобто я на фракції «Слуга народу», коли були присутні всі 250 депутатів, це питання підіймав. Ну і це було дуже смішно, і після цього я зрозумів, що в принципі Генпрокурор або покриває свої бездіяльності, або навмисно покриває державних злодіїв. І тому я почав збирати підпис про висловлення йому недовіри. Звільняти його я не мав бажання. Для мене це було лакмусовий папір для того, щоб він почав дійсно працювати, а не покривати когось. Але в один момент Офіс Президента вирішив сам позбавитися цього генпрокурора, тому що вони в деяких справах не знаходили, скажімо, спільну точку зору, як вони казали. І була дана команда збирати далі підписи, але вже не мені, а членам фракції «Слуга народу», які звернулися до мене і продовжили збір підписів. Тому що я зібрав біля 50 підписів. Пане Антоне, давайте підведемо підсумок, зрозуміли. Тобто ви розпочали процес зняття генпрокурора Руслана Рябошапки через його бездіяльність у справі Приходька, народного депутата Бориса Приходька. Ми вже записали виборчий округ із Борисом Приходьком, і на запитання про зняття з нього недоторканності і подання від Генеральної прокуратури до Верховної Ради, він відповів, що в цьому немає необхідності, оскільки він не уникає судових засідань і їх відвідує, вже так, буває на кожному засіданні. Але до нового року він уникав. З його слів, він не уникав їх і до Нового року. Ну, я кажу, можете підійняти цю інформацію. Були випадки, коли він не з'являвся на суд. І подання було не тільки на нього, але й на деяких інших депутатів. І підписував, і формував це подання, готував до Рябошапки, тому що тільки генпрокурор має ставити на ньому підпис. Його заступник минулий Рябошапки, якщо не помиляюсь, Кулік. Добре, рухаємося далі. У нас є третє запитання до вас.
15 листопада 2019 року вас виключили із фракції політичної партії «Слуга народу» у Верховній Раді. 30 червня, як ви самі зазначали, цього року ви приєдналися до депутатської групи «За майбутнє», яка стане фракцією, оскільки створена вже відповідна партія. Лідером партії є народний депутат Ігор Палиця, і його пов'язують з Ігорем Коломойським. Чому ви вирішили приєднатися саме до цієї депутатської групи? Дивіться, я не знаю, стане вона фракцією або ні, тому що політична партія була створена вже після депутатської групи і вже пройшов час, і ніякої зміни от в цьому статусі нема. Ну, Дмитро Разумков, голова Верховної Ради, зазначав, що як тільки розпочнуться пленарні засідання, то він зробить необхідну постанову, і депутатська група «За майбутнє» стане фракцією політичної партії «За майбутнє». Ну, будемо дивитися, як це змінить нашу подальшу з ними роботу, тому що насправді чому ви вирішили приєднатися до цієї групи? Заклики приєднатися були від усіх фракцій і депутатських груп, в тому числі від фракції «Слуга народу» повернутися до них. А хто вам пропонував від «Слуги народу» повернутися до них? Була розмова особиста з колом чернігівських депутатів, я маю на увазі від Чернігівщини. Тобто це... Ви можете називати прізвище, хто вам пропонував? Звісно, можу. Грівко, Сімінський, Зуїв, Зуб. Тобто ці депутати підходили до мене у... Чи були якісь особливі умови для вашого повернення до депутатської фракції «Слуга народу»? Були смішні умови. Були умови щодо того, щоб я... пробачився за свою всю, скажімо так, всі свої висловлення проти фракції «Слуга народу». Але ж ми всі розуміємо, що всі ці питання, які я підіймав, так чи інакше, вони всі були правильні. Не бачу сенсу повертатися до цієї фракції. Ну, самоповага мені не дозволить. А по-друге, я не бачу, за що мені вибачатися. Третє, повторюю своє запитання. Чому ви вирішили приєднатися до депутатської групи «За майбутнє»? Ви ж точніше запитання задаєте, тому я намагаюся відверто і відкрито, скажімо так, розширено відповісти на них. Мене запрошували до інших фракцій, до всіх і до депутатських груп. Але головна моя вимога була, звісно ж, я розумів, що мені необхідно вступати до якоїсь групи, тому що самостійна діяльність, вона, скажімо так, трошки блокована. Я не мав такої намоги виступати у Верховній Раді, захищати свої законопроекти. Ви тоді, коли ми в грудні минулого року зустрічалися, ви говорили, що вам не дозволяють виступати. Дуже, скажімо, поодинці, дуже тяжко відстоювати інтереси свого округу. І головне моя вимога була, щоб я міг вільно працювати. Тобто, да, є ініціативи, які ми підтримуємо разом або йдемо разом. Тобто, ми зараз от підіймали питання щодо зустрічі нашої депутатської групи з Володимиром Зеленським щодо несправедливого розподілу субвенцій. Так? Є питання спільні, але якщо, наприклад, є принципові голосування, за які я не можу голосувати в зв'язку з тим, що у мене на окрузі це ніяким чином не буде позитивно оцінено, то я голосую, як вважаю за потрібне. Тому все-таки депутатська група «За майбутнє». Чому не «Довіра», наприклад? Тому що «Довіра», вона активно співпрацює з «Слугою народу», то та головна умова вступу до них була голосування в межах, скажімо, вказівок керівництва групи. А всі голосування до депутатської групи «За майбутнє»? Ні. Я... До «Слуги народу»? Довіра. До «Довіри»? Довіра. Я кажу про «Довіру», а не про «За майбутнє». А потім, якщо стосується інших фракцій, ну там теж дуже багато питань. Які умови були вступу до депутатської групи «За майбутнє»? Ніяких. Ніяких. Вас запросили туди, чи ви самі вирішили приєднатися? Запросили. Запросили? Запросили. І ви одразу погодились? Ні, не одразу. Скільки ви думали? Чесно кажучи, біля 4 тижнів точно. Тобто і під час цього до інших фракцій також пропонували, до «Батьківщини» і до ЄС. І були розмови щодо ОПЗЖ, але не з лідерами фракції. Тобто такої конкретної розмови щодо ОПЗЖ не було, але були, скажімо так, питання до мене, а чи не думав ти щодо «Довіри»?
Пане Антоне, більше половини членів депутатської групи, от зараз там 24, так чи інакше їх пов'язують з Ігорем Коломойським. Вони в ті чи інші часи співпрацювали з Ігорем Коломойським. І ви приєднуєтеся до цієї депутатської групи. Так все-таки, ви людина Коломойського чи ні? Ні, я не людина Коломойського, чесно кажучи. Треба дивитися на те, що це група самодостатніх, дуже великих підприємців, які, у яких є дуже великі потужні ресурси на кожному із їхніх округів. Я навіть з ним не знайомий. Якщо я не помиляюсь, мені там кидали ссылку на одне з інтерв'ю його, одному з видань. Він теж відповідав відверто, що не знайомий зі мною. Все. Ну, тобто, які питання? Якщо ви хочете познайомити мене з ним, будь ласка. Так то, ні, я не може, знайома. Є в цьому сенс, може, він буде допомагати мені працювати на окрузі. Але я не знаю про його якийсь вплив. Є депутати, які знаходяться у фракції «Слуг народу», і які, скажімо так, в принципі, не ховають свої зв'язки з ним. Але я є такі депутати від Чернігівської області? Ні, від Чернігівщини нема. Це від, ну, від Київщини в основному. Але та там Дніпропетровська область. Але, скажімо так, ну, у складі групи депутатської, яку ви представляєте, також є багато виходців саме з Дніпропетровська і з Дніпропетровської області. Ну, звісно, там різні депутати прийшли, як і у нас. Ну. Добре, рухаємося далі. Готуючи цю програму, ми збирали для вас запитання від представників органів місцевого самоврядування, громадських активістів та священників. І зараз пропоную послухати. Перше запитання вам поставив ваш конкурент під час минулорічних виборів до Верховної Ради Вадим Антошин, громадський активіст. Слухаємо. В чернігівському бомонді політичному існують чутки про те, що нібито Антон Поляков планує балотуватися на посаду чернігівського міського голови від одної з політичних партій. Якщо це правда, то дійсно ли Антон Поляков планує балотуватися на посаду чернігівського міського голови та від якої політичної партії? Ну, насправді були пропозиції балотуватися на пост голови Чернігівської міської ради від різних партій, та були пропозиції щодо самовисування. На даному етапі є перемовини з двома партіями. Можете назвати їх? Ну, першу я можу назвати, тому що вона відноситься до моєї депутатської групи, і я вам вже казав, що були розмови щодо розбудови політичної структури на Чернігівщині. І відповідно до мене було, яка була це партія? Пропозиція. Ви можете назвати? За майбутнє. За майбутнє. Да. Тобто я ніяким чином, я навіть не знаю, де їхній офіс тощо, але була пропозиція щодо того, щоб висування мене на кандидати у міський тобто голову. Тобто політична партія «За майбутнє» партії, пропонувала вам бути, брати участь у виборах на міського голову саме від їхньої політичної сили. Так. Ще є одна партія, і теж ми зараз розмовляємо, але я не хочу, скажімо так, передчасно казати, яка саме партія. І це, до речі, також відповідь на те, яким чином я пов'язаний або з кимось не пов'язаний. Тобто я розглядаю її самостійно, як самостійний депутат, розглядаю різні пропозиції, і тому, можливо, буде прийнято рішення і щодо іншої партії. Коли ви вже визначитеся і приймете рішення, від якої політичної партії? Але все-таки ви будете брати участь у виборах міського голови. Справа тільки від тієї чи від іншої політичної сили? Дивіться, я як працьовита людина, як підприємець у минулому, я хочу бачити результат роботи і не боюся брати на себе відповідальність. І просто, скажімо так, якщо є можливість працювати дійсно на чернігівців, якщо буде такий шанс поборотися за це, то я піду на вибори. Але все ще залежить від команди моєї, від того, чи всі, скажімо, члени моєї команди мене підтримують, і яка буде підтримка відповідна з центру цих партій. Щоб дійсно, скажімо так, йти на вибори для того, щоб я досягнути результату.
Коли ви вже приймете остаточне рішення? Від якої саме політичної сили будете йти на вибори? Я думаю, що до кінця серпня буде рішення. Але на вибори точно підете? 99%. Ну, я не хочу брехати. Пане Антоне, хто вам пропонував? Чи Олександр Кодола, який збирається брати участь у виборах Ніжинського міського голови? Пане Кодоло, я знайомий, але він мені цього не пропонував, і я до нього ніякого відношення не маю. Тобто це, ну і чому він має щось мені пропонувати? Він ви ведете переговори з керівництвом партії, так? Чому мені взагалі з ним про щось таке розмовляти? Тому що є керівництво партії, є голова партії Ігор Палиця. І він відповідні, я так розумію, рішення приймає, тому що розмова у мене щодо кандидатства і висунення у мера була саме з ним. З лідером партії Ігорем Палицею? З лідером партії, так. Скажіть, будь ласка, чи сформований в області осередок партії? Зараз, наскільки я знаю, він формується, і ну, це процедурні питання, там протоколи, таке інше, які подаються до юстиції для того, щоб утворити юридичну особу. На якій це все стадії знаходиться, хто працює там у команді і яка зараз створена по області команда, я, чесно кажучи, не знаю, тому що я у цей процес ще не занурявся, тому що у мене, скажімо так, є ще питання. Тобто, знову ж таки, або з ними, або з іншою політичною партією. Іншу політичну партію, може, назвете? Ні. Не назвете. Добре. Не хочу, скажімо так, робити якісь заяви передчасно. Перш ніж ми перейдемо до наступного запитання, а воно стосується субвенції з державного бюджету, пропоную вам роз'яснювальну інформацію про те, що таке субвенція. Субвенції. Субвенції – це гроші, які виділяються місцевим бюджетам з державного для використання з певною метою. Головним їх розпорядником є Міністерство фінансів України. Субвенція може спрямовуватися на екологічні та природоохоронні заходи, заходи, пов'язані з відселенням громадян із житлових будинків, що перебувають в аварійному стані, заходи з енергозбереження, заходи в освітній та медичній сферах, проведення робіт з газифікації, будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт доріг, виготовлення проектно-кошторисної документації. Детальніше в Бюджетному кодексі України та постанові Кабінету міністрів від 6 лютого 2012 року. Ну і далі друге запитання. Його вам поставив Сергій Гарус, голова Іванівської об'єднаної територіальної громади. Антон Едуардович, прошу вас прокоментувати наступне питання. Підскажіть, будь ласка, чому в цьому році на 206 округ відсутня субвенція соціально-економічного розвитку? Ми розраховували на ці кошти, інші округи цю субвенцію отримували. Чи ми гірші, чи може у нас не такі люди? Чому саме так? Відповідь дуже проста і зрозуміла, тому що інші округи, на них обрані депутати «Слуга народу». Є округ, на якому обраний депутат з депутатської групи «Довіра», але ми вже з вами розмовляли на цю тему, що це група-сателіт до «Слуг народу», які підголосовують у всіх важливих для них законопроєктах, тобто вони повністю знаходяться у сфері Офісу Президента. Тобто розподіл, відповідно, спочатку мав взагалі не відбуватися. Тобто президент і глава Офісу Президента нам казали про те, що це корупція, таке інше, субвенції взагалі не буде. Що її передають на баланс фонду регіонального розвитку і разом з губернаторами вони будуть, як вони вважають за потрібне, розподіляти їх там по 3 мільйони. Звідки ці цифри, я не розумію. Потім була розмова про те, що будуть розподіляти рівномірно, плюс-мінус там якийсь відсоток, по 30 мільйонів гривень на кожний округ. Потім стали відомі таблиці, які, скажімо так, виникло дуже таке велике обурення всіх депутатів з приводу цих таблиць, коли на один округ виділяється 300 мільйонів гривень, а на інший нічого не виділяється. Тобто це нерівномірний розподіл субвенцій, і це теж, за що я сподіваюся, ще в цьому році зможу поборотися вже в складі депутатської групи. Я не можу сказати, що їм
звісно, те, що їм хоч щось виділили, це гарно. Але те, що їм виділили якісь великі кошти, там 5-2 мільйони, якщо не помиляюсь, тобто це не ті кошти, які потрібні. Я подавав субвенцію на Рибкінську лікарню, там на виділення, прохання на виділення субвенції на Рибкінську лікарню на закупівлю рентгенівського апарату, на нашу станцію крові, потім на онколікарню, на онкодиспансер на покрівлю, якщо не помиляюсь, та на влаштування каналізації Астри та на Масанах. Тобто все те, що в мене просили люди, жодного у мене подання на субвенцію не було, яке стосується якихось корупційних об'єктів, як це було у минулого екс-депутата, скажімо так. А як вам пояснили відмову? От чому не дали? Ви знаєте, коли депутати-слуги називають деяких дітей дуже неякісними, коротко, ласка, а деяких якісними, зараз, я так розумію, що у них і українці є ті, які потребують допомоги, а ті, які не потребують допомоги. Це питання ми будемо ставити. Пан Гарус подавав прохання, ми теж його направляли щодо завершення будівництва одного з ФАПів, якщо не помиляюся, або лікарні їхньої місцевої. Але воно не було розглянуто. Пане Антоне, ну цього року вже субвенцію не можна вибити на 2006 рік. Перерозподіл, ви ж розумієте, вони ж так чи інакше бюджет ріжуть. І ще будуть різати, тому що вони... Тобто ще до кінця року можете виправити ситуацію. Ви ж бачите, що вони роблять. Вони 60 мільярдів виділяють на стабфонд, потім з нього передають, хоча наші лікарні недокомплектовані, передають на дороги. Тобто, ну, ще бюджет може перерозподіл пройти. І ще можуть бути субвенції. Я сподіваюся, що хоч щось з цього, що я казав, хоч кудись виділять гроші. І це одне з ключових питань було при моєму вступі в депутатську групу. Я сподіваюся, що з наступного року ми будемо конструктивно працювати. У мене запитання до Антона Едуардовича щодо реставрації Свято-Георгіївського храму. Губернатором Чернігівської області було оголошено програму реставрації пам'яток. І в цю програму якраз входить Свято-Георгіївський храм, що в Сидневі. У мене два запитання. Перше. Чи готовий проєкт реставрації Свято-Георгіївського храму і чи залучена наша думка в цей проєкт? І питання друге, чи розпочнуться в цьому році реставраційні роботи Свято-Георгіївського храму? Ну, як я розумію, це повністю не до мене питання, а питання до облдержадміністрації. Тобто Симон до мене звертався. У нього дійсно дуже печальна ситуація з цією церквою. Я це питання підіймав ще, коли, скажімо так, ніхто не звертав на це уваги, ані новий губернатор, ані місцева влада. І звертався і до керівництва його церкви, до Києва, і до Кабміну щодо того, щоб зберегти цю пам'ятку. Були відповідні звернення, запити, і якимось чином все ж таки рух пішов, тому що з Кабміну було звернення, я так розумію, на облдержадміністрацію. А до Кабінету міністрів ви направляли своє звернення, да? До структури, так, там треба подивитися, на кого ми писали звернення, тому що це було ще минулої весені. Я це дуже добре пам'ятаю, але питання зрушилось. Ну, звісно, давайте я проконтролюю, яким чином губернатор виконує всі ці обіцянки, скажімо так. Зараз в нашій програмі інформація про те, що вам треба зробити, якщо ви хочете більше знати про діяльність народного депутата. Як оцінити якість роботи народного депутата? Хочете знати більше про народного депутата? На сайті Верховної Ради України ви можете знайти таку інформацію. Відвідуваність пленарних засідань Верховної Ради. Голосування депутата. Переходи по фракціях. Посади, які депутат обіймав протягом скликання. Хронологія виступів депутата. Депутатські запити. Відомості про законотворчу діяльність. Декларації про доходи. Для цього вам потрібно зайти на сайт Верховної Ради України та перейти в розділ «Народні депутати України» і в графі «Пошук» написати прізвище депутата чи округ, в якому він обирався. На сайті Центральної виборчої комісії
ви можете знайти передвиборчу програму народного депутата. Для цього на сайті ЦВК вам потрібно обрати, наприклад, позачергові вибори народних депутатів України 2014 року. Натиснути на віконечко з прапором, тут ви обираєте результати, знаходите потрібного вам депутата і завантажуєте його передвиборчу програму. Ну і зараз в нашій програмі запитання до вас, пане Антоне, від виборців вашого 206 округу. Перше запитання вам поставив Олексій Кульгейко, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення Рібкінської райдержадміністрації. Питання, яке цікавить нас і, мабуть, жителів всього району, це стан будівлі управління соціального захисту. Це будівля колишнього райкому. Останній капітальний ремонт здійснився в 72-му році. Будинок почав просідати через те, що змінився водогрунтовий режим. Будівля стара, потребує ремонту як даху, так і утеплення стін, заміна вікон. Крім того, значить, треба здійснити заміну котельні. За нинішніми інженерними нормами, утримання котельні у приміщенні або будівлі недопустиме. Треба будувати окремий модуль. І ціна цього питання, ну, за попередніми розрахунками, вони дуже приблизні, ну, десь 7-8 мільйонів гривень. І потрібна буде реконструкція цієї будівлі як для використання її, для надання адмінпослуг. Будівля це дозволяє. Дивіться, як очільник райдержадміністрації, він повинен розуміти, що... Це не очільник, це представник управління соціального захисту населення. Я розумію, один з очільників. Ну, це ж керівництво, так, що, щоб, скажімо так, відремонтувати або реставрувати цю будівлю, є певна процедура. І я, звісно, можу звернутися, знову ж таки, до відповідних інстанцій, до облдержадміністрації, подивитися, чи є взагалі в планах реконструкція цієї будівлі. Але якщо від них ніякого звернення взагалі ні до кого не було, то ми ж і не будемо мати інформації щодо цих об'єктів. В межах роботи на окрузі я відвідую всі проблемні об'єкти, але ж я не можу за тиждень кожну будівлю у кожному райцентрі або селищі відвідати. Тобто, коли я перебував у Рібках, цього питання щодо цієї будівлі не було. Я це питання записав і разом з помічниками будемо на контролі це питання тримати. Чи може, наприклад, на ремонт цієї будівлі, яку планують використовувати як центр надання адміністративних послуг, буде витрачені кошти соціально-економічного розвитку, субвенції? Дивіться, я коли подавав субвенції, ми перш за все дивилися на пріоритети. Тобто першим чином ми подавали на закупівлю обладнання для лікарень, для Рібкінської, Чернігівської, обласної. Це і на покрівлю онкодиспансера. Ну, це пріоритетні для мене, я вважаю, і для більшості питання. Потім ми вже подавали питання щодо, наприклад, от до будівлі там лікарні пана Гаруса, його ОТГ. Потім вже питання, які стосувалися каналізації, і також можна було, але звернення до мене стосовно цієї будівлі не було. Можна було подати, але питання в пріоритетах. Мені казали, що невідомо, яка сума буде виділятися на округ, в яких межах. Тому, вперше за все, я по пріоритетам виставляв це лікарні і обладнання для них. Дуже приємно, що сьогодні є така нагода звернутися до нашого депутата по нашому округу Антона Полякова з проханням, щоб він допоміг нам придбати шкільні автобуси. Так як школа наша дуже велика, 540 учнів і приїжджає 163 учні з населених пунктів, 4 шкільних автобуси, районна державна адміністрація визначила можливість придбати за свої кошти новий один автобус. Але ще 2 автобуси, ви бачите, вони вже старенькі, потребують постійного ремонту, постійного укладання коштів туди. Тому хотілося б ще хоча б один придбати. Знову ж таки, ми з керівником школи знайомі. Я у них перебував, і це був один з перших моїх візитів до Рібок. Ми подали відповідний законопроект, який стосується малонаселених територій. І Чернігівщина підпадає під цей законопроект. Щодо гарантування державою, саме там Кабміном, скажімо так,
доставки учнів до шкіл. Тобто у нього школа опорна, учнів з різних сіл доставляють. І там саме там прописано, що це все повинно гарантуватися та оплачуватися за кошт держави, щоб школи могли таким чином не витрачали якісь свої кошти на паливо або на, скажімо, ці автобуси. Але на те, щоб закупити ці автобуси, до мене звернення не було. Ну, дякую, що воно є. Я записав, будемо розглядати, яким чином, знову ж таки, це можна вирішити. Тобто, ми ж розуміємо, що минулі депутати мали корупційні схеми щодо розподіли певних грошових потоків і на відкатах якимось чином якісь ці всі автобуси могли за свої кошти купити. Зараз такого вже нема. Що ви, як депутат, за цей рік зробили по 206 округу та для мікрорайону Шерстянка, у якому я живу? Взагалі, я як народний депутат звітую кожні півроку, це по закону я зобов'язаний робити. Були численні звернення, в тому числі від жителів мікрорайону Шерстянка. Вони були опрацьовані, подані до відповідних органів. Були на прийомі дуже багато людей на моєму особистому. І всі ці звернення опрацьовуємо. Тобто, дуже таке розгорнуте питання, конкретніше. Якого характеру були звернення? Якої різне. Допомоги просили від вас жителі мікрорайону? І матеріальні Оскільки допомоги. Оскільки я пам'ятаю, ви активно проводили передвиборчу кампанію саме на цьому мікрорайоні. Так, і матеріальні допомоги. І щодо дороги, але ж дорога, ну, на Шерстянку приймав, вона вже є в плані і розпочата робота щодо її влаштування. І ми допомагали соцслужбам, іменно на Шерстянці знаходиться біля школи, там будівля, допомагали щодо забезпечення там малоімущих або інвалідів теж необхідними пакетами під час коронавірусу. Тобто, ну, були звернення, ми їх опрацьовували, і чим я міг, тим я допомагав. Далі в нашій програмі інформація про те, як ви можете звернутися до народного депутата. Давайте послухаємо. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Пане Антоне, як виборці вашого округу можуть до вас звернутися? Де є ваші громадські приймальні? Громадська приймальня працює у приміщенні Новозаводської районної ради по вулиці Івана Мазепи на третьому поверсі. Відповідна табличка висить, і у всі робочі дні можуть всі громадяни звернутися. Дівчата-помічниці можуть допомогти написати одразу там заяву, зробити необхідні ксерокопії. Тобто всі, хто може і хоче, має бажання, можуть звертатися. Також раз на тиждень під час роботи на виборчому окрузі роблю особистий прийом громадян. Про це, як правило, повідомляю на своїй власній Facebook-сторінці заздалегідь там за декілька днів. Тобто громадяни можуть прийти і звернутися до мене особисто, якщо якісь є питання, які вони хочуть обговорити лише Чи зі мною. Чи є ваша приймальня у Рібкінському районі? У Рібкінському районі на даному часі ні. Ми час від часу відвідуємо Рібкінщину, але щоб там, скажімо так, відкрити приймальню, це необхідно ще залучити одного помічника і відповідно платити йому зарплатню.
Такої можливості немає зараз, так? Я так розумію. Ну, скажімо так, зараз з коронавірусом ми перед цим розглядали цю можливість. Зараз до дівчат приходять у день 1-2 людини. Коли я особистий прийом роблю, може там прийти 20-30 людей, адже я заздалегідь про це попереджаю. Тобто, чи буде, скажімо так, ефективно працювати зараз під час коронавірусу, під час карантину ця приймальня, я не можу так, скажімо так, сказати. А після карантину, я думаю, що ми відкриємо там теж приймальню, щоб на постійній основі вона працювала, працюючи на постійній основі. Пане Антоне, час закінчувати нам. На завершення ви маєте можливість звернутися до виборців свого округу. 2 хвилини у вас на це часу. Шановні чернігівщини, шановні жителі Чернігівщини, Рібкінщини, надалі будемо конструктивно працювати задля того, щоб захищати ваші інтереси, виконувати всі ваші, скажімо так, побажання у правовому полі. Звертайтеся особисто до мене, звертайтеся до приймальні. Будемо напрацьовувати всі необхідні законодавчі акти, робити необхідні звернення, запити та допомагати у всіх ваших питаннях. Пане Антоне, дякую вам за участь в програмі «Виборчий округ». Сьогодні ми зустрілися з народним депутатом Антоном Поляковим, який обраний у 206-му виборчому окрузі. І він розповів нам про перший рік своєї роботи в якості народного депутата Верховної Ради 9-го скликання. Слідкуйте, будь ласка, за нашими випусками. Попереду на вас чекають зустрічі з іншими народними депутатами-мажоритарниками. Дякую вам за увагу. На все добре.